Незламна країна, наш марафон, продовжуємо етер. Зокрема, поговоримо ми далі про справи безпекові. Цікаве повідомлення головного управління розвідки є. За деякими видами озброєння, Росія вже використовує свій стратегічний запас, кажуть наші розвідники. Ворог вже використовує якраз ці ракети. Одні з ракет, які були виготовлені цього року, зокрема, навіть у серпні. Це говорить про те, що деякі ракети йдуть на застосування просто з конвейера. Наскільки їх вистачить, багато залежить від виробництва, каже представник головного управління розвідки Вадим Скібіцький. Маємо можливість далі говорити про безпеку. Ганна Шелест, директорка безпекових програм Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пані Ганно, мої вітання вам. Чи чуємо ми вас? Хочу зрозуміти, пані Ганно. Чи чуєте в мене добре? Я вас чую добре. О, прекрасно, є. Якась помарка по зв'язку була. Чудово. Головне управління розвідки повідомляє про те, що Росія так завзято відстрілює ракети по Україні, що вже почала по нас стріляти тими, які в серпні виготовлені. Чи правильно ми розуміємо, що все це балаканина просто про якісь перемови, про бажання Росії йти на якийсь перемовний процес, а головна мета Кремля – знищити Україну, вона нікуди не зникла? Ну, теоретично ми бачимо, що по основним питанням стосовно українського майбутнього російська позиція не змінюється. І про це свідчить як заяви президента Російської Федерації, так і більшості високопосадовців. Більше деяких стають все більш і більш націоналістично налаштованими. Але з іншого боку, ми прекрасно розуміємо, що бажання переговорів є. Єдине питання, по якій тематиці будемо говорити. Для Російської Федерації це от є такий дуже вдалий англійський вислов «talks about talks» – перемовини щодо перемовин. Фактично, Російська Федерація закликає до перемовин для того, щоб затягнути цей процес, а щоб вона могла краще оцінити свої сили, можливо, десь підготуватися і в залежності від того, як ці переговори підуть, вже вирішувати, чи продовжувати таку ж саму повномасштабну війну, а чи переводити це в більш заморожений статус, який, звичайно, для України є невигідним. Цивілізований світ продовжує тиснути на Росію, зокрема, запровадили граничну ціну на нафту, з понеділка ЄС відмовиться взагалі купувати цей ресурс в Росії. Не з енергетичної точки зору, а радше з такої стратегічної. Чи може Росія зараз сказати, що ми просто припиняємо постачання нафти до західного світу, як вони це зробили з газом, чи все-таки вони розуміють, що для них це критично важливо, чи грюкнути дверима для показу можуть? Ну, теоретично може Російська Федерація грюкнути дверима, і тут є два нюанси. Перший, якщо вона впевнена, що їй є кому продавати цей ресурс, а ми бачимо, що, наприклад, Індія залюбки купляє, і через це саме і були в нас навесні великі проблеми, що коли тільки пропонили там з газом, то Індія тільки збільшила свої закупівлі. Те ж саме може відбутися з іншими країнами, які займають таку опосередковану позицію, або, як вони вважають, нейтральну позицію в цій війні. Тому перше, наскільки Російська Федерація впевнена, що вона зможе кудись це продати. А друге, це, звичайно, може бути суто питанням шантажу, коли вона припинить на день, два, три ці продажі, і після цього якимось чином вже буде тиснути на Європейський Союз, можливо, змінити свою позицію. Але тут, звичайно, варто розуміти, що не тільки політичні питання можуть стати на порядок денний, питання, як на це відреагує ринок, а наскільки зміняться ціни, і це може бути абсолютно не на користь Російської Федерації, тому що в такому плані ціни можуть просто природно впасти, а тут вже в цьому будуть не зацікавлені ті ж самі країни Близького Сходу, які поки що тримали таку, ну, щодо саме енергоресурсів, позицію більш проросійську, тому що розуміли, що від загальних цін і їх доходи теж можуть різнитися. Ще до інших тем, які стосуються Сполучених Штатів. Вже там хочуть визнати приватну військову компанію Вагнера терористичною організацією. Вже є ініціатива від посадовців, від урядовців. Перший крок, наскільки я розумію, зроблено, оскільки Сполучені Штати, от зараз станом на тепер, внесли Росію та ПВК Вагнер до переліку організацій, які обмежують свободу віросповідання. Тобто якісь певні такі проміжні етапи. Визнання терористами вагнерівців – це символічна якась історія, чи воно матиме реальні наслідки? Вона може мати реальні наслідки, і тут декілька варіантів в нас. Ну, по-перше, українські організації вже декілька років пропонували запустити групу Вагнер безпосередньо до списку терористичних організацій ще після їх дій в Сирії та в Африці.
тому що є достатньо багато репортів Організації Об'єднаних Націй, де їх бойовики були задіяні в злочинах проти людяності або в військових злочинах. Тому вже були перші, ну скажімо так, підготовлені матеріали, які дозволяли зробити це більш юридично. А в Сполучених Штатах є такий терористичний репорт щорічний, де вони оцінюють загальну ситуацію, і там же вносять в список цих організацій, які вони такими вважають. Далі це говорить про обмеження на фінансові операції. Це можуть бути персональні санкції або персональні, але колективної відповідальності. Тобто, грубо кажучи, що якщо ти відносишся до цієї групи, то на тебе особисто теж розповсюджуються всі ці санкції. Це дуже детальний моніторинг будь-яких твоїх поїздок, фінансових інтеракцій. Але це значить, що це буде вплине не тільки на ситуацію в Україні, а і на діяльність групи Вагнера в інших країнах. В першу чергу ми говоримо про Африку, де Російська Федерація дуже часто представляє їх як таких, що вони просто охороняють певні об'єкти або є радниками для місцевих військових. Ми навіть знаємо, як про це група Вагнер знімала праве кіно, які вони герої в Африці. Але, по суті, це автоматично призведе до певних наслідків для всіх їх глобальних операцій. Вони, зокрема, там якісь середовища різноманітні контролюють в Африці, наскільки я пригадую правильно. Це ж про цю історію йдеться, про вагнерівців. І це теж. В Африці в них достатньо розгалужена діяльність. А ми чули, при цьому, якщо там Центральна Африканська Республіка, ми чули багато, в Малі чули багато, але були випадки аж до Мадагаскару, коли були помітні, ну, скажімо так, ніточки йшли безпосередньо до цієї групи. Питання, звичайно, буде до імплементації, тому що якщо буде просто прописана Вагнер, а ми знаємо, що це не одна юридична особа, а їх достатньо багато, і формально вони зараз називаються абсолютно інакше, Ліга, то яким чином буде ця імплементація? Наскільки чітко буде прописано в американських процедурах, що не має значення, як вони називаються, проти них будуть проводитися певні антитерористичні заходи? Тим часом президент Сполучених Штатів не бажає говорити з Путіним, а якщо така розмова і буде, то тільки після виведення російських військ з території України. Натомість канцлер Німеччини Олаф Шольц спілкувався з Кремлем і хоче теж про щось мати бесіду президент Франції. Що вони, на вашу думку, хочуть донести до Путіна або, можливо, запропонувати? В даному випадку це не обов'язкова пропозиція, тому що ми розуміємо, що вся ця ситуація через російську риторику виходить на інші щаблі. Наприклад, ми були декілька тижнів тому у Франції, спілкувалися з високопосадовцями з Міністерства оборони і зрозуміли, що найбільше, про що вони зараз хотіли би говорити, це питання ядерної безпеки. І взагалі імовірності ядерного удару в бок Російської Федерації. А через те, що Франція сама є ядерною державою, ми розуміємо, що є певні протоколи щодо стримування, щодо дії і щодо діалогу, пов'язаного з цим. Він був під час холодної війни з Радянським Союзом, тобто він ніколи не зупинявся. А тому тут не обов'язково, що це їх будуть вмовляти піти з України. Тут позиції Франції і Німеччини вже на сьогоднішній момент чітко відома. Але можуть підніматися от такі окремі питання. Німеччина може говорити і про енергетику, Франція може говорити про ядерну безпеку. Головне питання, щоб вони не давали можливість Російській Федерації маніпулювати цими питаннями. Казати, що окей, ви хочете знизити ядерну небезпеку, дайте нам більше можливостей там діяти, як ми хочемо в Україні, або вмовте Україну піти на певні поступки, або зніміть з нас якісь санкції. Тобто, якщо у Франції і Німеччини є чітке розуміння всіх червоних ліній, як у Сполучених Штатах, тоді сам факт дзвінка не є чимось таким, ну, занадто загрожуючим. Про ЄС, до речі, Єврокомісія пропонує криміналізувати такий процес, як уникнення санкцій, обхід санкцій проти Росії. І тут, очевидно, навіть йде мова не лише про сам Європейський Союз, а й про інші країни. Вчора сталося дуже цікава, насправді, подія, як на мене. Вчора президент Сербії нагадував мені такого, знаєте, хлопчика, якого вичитали. Прийшли і помахали пальчиком. Ми знаємо, що Російська Федерація любить обходити через Сербію різноманітні обмеження, і їхній президент після розмови з європейськими посадовцями вийшов перед камерою і сказав, що ні-ні-ні, санкції мають діяти і все інше. Так от, наскільки це важливо, власне, запровадити, аби можна було загриміти на 5 років, зокрема, за обхід санкцій? Ви знаєте, я думаю, що це шалений крок вперед, тому що ми от постійно обговорювали ефективність санкцій, взагалі останні 9 років, а ще більше останні 9 місяців.
І питання було іноді не про те, наскільки ефективні конкретні санкції, а наскільки ефективно вони виконуються. На жаль, ми знали приклади, коли навіть європейські компанії обходили ці санкції, поставляючи певні там двигуни або конкретні деталі, ще якусь продукцію до Російської Федерації. І тут ми навіть не говоримо про сірий експорт або там подвійний, як через Казахстан, чи ще якусь більш дружню до Російської Федерації країни відбувалися. А ті ж самі турбіни Сіменса, ну, найбільший такий скандал, да, ще до війни. Але як зараз, коли ми відкриваємо російську зброю, бачимо кількість там європейських, американських запчастин, розуміємо, що це було, на жаль, масово, і хтось з бізнесменів вирішував, що ну яка різниця. А я поставляю, тому що мені це вигідно. Коли Європейський Союз переводить це з питання адміністративного до питання кримінального, це може просто стати певним запобіжником для багатьох бізнесменів, коли вони вже будуть рахувати, кому і що це не просто бізнес, а це безпосередня підтримка війни і терористичної діяльності, і наслідки можуть бути прямими. Я думаю, що кількість подібних випадків знизиться, і це підвищить ефективність тих санкцій, які до цього накладали. А от що стосується третіх країн, тут Сербія не єдина, тут ми можемо згадати і інші країни, через які Російська Федерація хотіла маніпулювати за цими питаннями. Тому що та ж Грузія, наприклад, або Молдова приєдналися неформально, тобто вони не говорили там, а ми теж вводимо санкції проти Російської Федерації. Але фактично через свій статус і взаємовідносини з Європейським Союзом вони повністю виконували санкції Європейського Союзу для того, щоб не потрапити самим під них. Тому я думаю, що беручи до уваги кількість торгівельних партнерів Європейського Союзу, ситуація як з Сербією буде тільки збільшуватися. Але тут знайдеться якась Туреччина або Об'єднані Арабські Емірати, на жаль, через які можна буде все-таки якимось чином оминути те чи інше. Чи не знайдеться? Ну, теоретично, може завжди хтось з'явитися, але, ви знаєте, тут, я думаю, скоріше варто говорити не про країни, а про окремий бізнес. А тому що навіть на рівні країн, давайте от згадаємо китайський приклад. Всі були впевнені, що Китай буде ігнорувати санкції, йому більш вигідна ця ситуація, якраз можна краще торгувати з Російською Федерацією, собі вигідно і так далі. В певний момент Китай зрозумів, а особливо в фінансовій сфері, що взагалі то його відносини з Європейським Союзом – це десятки, якщо не сотні разів більше, ніж з Російською Федерацією, пряма економічна вигода. Тому поступово китайські компанії перестали десь інвестувати, державні банки всі відмовилися від російських карток, ще якісь. Тобто таке от вони не оголошували, але опосередковано теж порахували, що для них є більш вигідним. І навіть з такою мощю, як в Китаю, все ж таки обрали більше бік Європейського Союзу, хоча ми розуміємо, що десь, можливо, вони обходять по іншим питанням ці санкції. Для менших країн, але які мають тісні відносини торгівельні економічні з Європейським Союзом, таке рішення буде приймати навіть простіше, можливо. Хоча не будемо забувати, що в таких країнах, як Туреччина, внутрішньополітичний порядок денний і наближення виборів в певний момент можуть взяти верх. НАТО. Ольга Стефанішина, віце-прем'єрка українська, заявила, що в принципі всі 30 країн, цитата, мають консенсус щодо вступу України до Альянсу. Наче воно виглядає так, що нам раді в організації? Хіба можна так однозначно сказати? Ну, ви знаєте, мені ця заява трішки нагадала одну графіті, яку я бачила 2 роки тому в Одесі на стіні. А хтось один написав «все буде добре», а іншою фарбою під цим було написано «а коли?». А от і в даному випадку консенсус щодо українського майбутнього в НАТО, в принципі, він є. А і в кожного року в фінальній резолюції, декларації завжди прописано, що двері відкриті, Україна одного дня стане і так далі, і так далі. Але от тепер одеське питання, а коли? Тому що на фоні, з одного боку, такої згоди, ми бачимо заяви Угорщини, які пролунали так само під час цього засідання, яке відбулося декілька днів тому, що вони продовжать блокувати зустрічі на найвищому рівні комісії Україна-НАТО, поки не вирішиться питання національної меншини угорської. Ну, тобто те, про що ми говорили 5 років тому, через що Угорщина блокувала, це питання Будапешт абсолютно не знімає з порядку денного. Якщо ми не можемо розблокувати комісії Україна-НАТО, чи можемо ми говорити повноцінно про консенсус щодо нашого майбутнього, тим більше оперативно? Ну, з угорцями все зрозуміло, але там ще інша заява і цифра, точніше, була від Ольги Стефанішиної про те, що Угорщину присмово в неї вимагають розблокувати цю комісію 28 країн.
Тобто є ще одна країна, яка не в захваті від нас. Хто це? Ви знаєте, чесно, хотілося б побачити, а хто це є, тому що на політичному рівні всі наші розмови, які велися ще в штаб-квартирі НАТО, що з окремими дипломатами, склалося враження, що таку позицію Угорщини ніхто не підтримає. Тобто було достатньо, я знаю, що декілька років тому навіть були намагання посла Сполучених Штатів в Угорщині, вже колишнього, вести серйозні розмови і тиснути на офіційний Будапешт для того, щоб він відмовився від цієї позиції. На жаль, цього не відбулося. Тому на сьогоднішній момент було б цікаво, яка саме країна не готова була підписати безпосередньо саме цей лист. Чекаємо новин. Можливо, пані віцепрем'єрка таке озвучить, хоча не впевнений я, чи дипломатичний етикет це дозволяє. Дякую дуже. Ганна Шелест, директорка безпекових програм Ради зовнішньої політики «Українська призма». Підкинеться його.